дотримуватись Конституції та законів України! Дотримуватись Конституції та законів України! Вірувати їх у життя! Вірувати їх у життя! Поважати та охороняти права і свободи людини! Поважати та охороняти права і свободи людини! Честь держави! Честь держави! Гідність унести високе звання! Гідність унести високе звання! Повинно виконувати свої службові обов'язки. Повинно виконувати свої службові обов'язки. Настав день, коли ви повинні стати залізобетонною стіною для захисту вашого народу. Настав день, коли ви кожне утро повинні задумуватися, повинні бачити, повинні слухати народу України. Настав день, когда вы уже носите форму национальной полиции Украины. Настал день, когда вы выйдете на улицу и скажите всем этим людям: «Здравствуйте, мы ваша полиция». Служити українському народу, захищати. І надіюся і віру в зміни в нашій країні. Буду робити все для того, щоб воно було все по-інакшому, набагато краще, щоб люди довіряли нам. Просто хочеться щось дійсно спробувати поміняти на краще. Ну, побачимо. Надіюсь, що реформа, ми віримо в неї, і надіюсь, що реформа виправдає всі надії. Ми в нього віримо і дуже гордимося ним. Знаєте, просто хотілося, щоб реформа дійсно була ефективна. Тобто реформа, щоб не була просто на папері, не прийшли ті ж самі люди в нову структуру, а просто дійсно хотілося якби бути частиною реформи і щоб реформа дійсно відбулася. Не будете боятися, він буде патрулювати серед ночі? Ні, я йому буду допомагати у всьому. Знаєте, це круто, я вам так скажу, тому що на даний час це дуже благородна професія. Ми молоді, ми маємо щось робити в цій країні, ми маємо в першу чергу щось міняти. Ви дивитеся громадське Волинь, ми зараз у Рівному, тут стартувала робота управління патрульної поліції серед працівників цього управління і лучани. Ми якби на своїй практиці бачили, які недоліки були в нас, виправляли, і того, чого не було в нас, ми передали це хлопцям. Чотири роти, орієнтовно по 50 людей кожна рота. Будемо виїжджати 18 квадратів, рівно поділено на 18, плюс екіпаж командира і замкомандира, і екіпаж моніторингу, тобто 21 автомобіль. Серед керівного складу тільки замкомандира і дівчинка.